На всеукраїнське повстання проти режиму Януковича в Києві зібралися мільйони українців. Люди з'їхалися з усіх куточків України. Василь Маняк поїхав до столиці з однодумцями з Ужгорода. Досі без болю згадувати ті дні неможливо. Він все достеменно і до дрібниць пам'ятає. Пам'ятає і тих, хто не повернувся звідти живим. Яскравіше мені запам'ятався це Сергій Нігаян. Це хлопець, який завжди стояв на фронті, на барикаді Майдану з боку Макдональдса, звідти з Хрещатика. От це він на фронті стояв, ну такий, як фейс-контроль. Своїм просто поглядом надихала на подвиги. Саме в ці дні розстрілу чоловік повернувся до Ужгорода. Тут знадобилося підкріплення для штурму обласної адміністрації. Прогнати Януковича і тих, хто підтримував його ідеологію, стало завданням номер один по всій Україні. Сьогодні Василь Маняк називає ці дні найщасливішими. Народ повстав і показав свою силу. Це стало початком, надією і можливістю для змін на краще майбутнє. Переконаний в тому, що точка неповернення до того східного стилю, який нам пробує нав'язати Росія, вона вже пройдена і перед нами попереду європейські правила, європейські цінності. А це дідусь Іван Текза, чоловік сьогодні з прапором України, як і 5 років тому. Навіть у свій поважний вік він не зміг стояти осторонь Майдану. Я прапор російського Майдану. Пан Іван на рівні з іншими штурмував і прокуратуру, і ОДА. Згадую, як проривали блокаду поліцейських. Прокуратура, міліція прийшла на службу українському народу. А ви тут що ви засіли, що ви чекаєте? Та зараз полав'я, двері йдіть звідси. І ви знаєте, вони не послухали. Я підняв прапор, перший підняв прапор на цьому балконі, Білого дому. Більше всяких похвал, я горжусь, що я живу нині у вільній Україні і дасть Господь ми оту нечисть московську переможемо хоч як. За кілька днів всю країну шокувала новина. Це була новина про втрати. 107 протестувальників на Майдані в Києві поклали життя за зміни в країні. Нині їх називають Небесною сотнею. Рівно за рік, так само, всередині лютого державу сколихнуло інше горе. Більше півроку на сході України – війна з Росією. Справжньою трагедією для наших військових став Дебальцівський котел. Відбувалося воно з боями. Фортуна відігравала от в той день велику роль. Олег Височан тоді воював у механізованому батальйоні 128-ї бригади. У день виходу з Дебальцева, пригадує, попереду їхня розвідка, яка виводила медиків з пораненими. Батальйон чоловіка виходив одним із останніх. Прикривали відхід 128-ї. Коли вийшли з міста, почався пошук поранених і загиблих. Я пам'ятаю, що перше, що я захотів отакий от хот-дог із заправки. До речі, не тільки у мене було таке бажання. Хто вийшов, хто не вийшов, ті, хто не вийшов, ми, ну, звичайно, що чекали, їздили, потім госпіталь, морг, постійно шукали там втрати, не втрати. Другий день народження. Саме так тепер військовослужбовці називають вихід з того котла. Ворог гатив ледь не з усього арсеналу. Ну, в основному до часу ночі. Перерва там була в них на десь години три. Ну, тобто, ну, це не значить, що взагалі не стріляли, було періодично. Але що саме масовано, ну, тобто весь горизонт, все світилося, все горіло. Всюди стріляли важка артилерія, реактивні системи, урагани, запалювальні боєприпаси. Ну, тобто там працювало все, що могло. Поки військовики стояли на захисті наших кордонів, у тилу їх підтримували волонтери. Ми подружилися з Галиною Ярцевою. Вона організувала власне все те, що потім було названо рух підтримки закарпатських військових. Наталія Цодікова пригадує, як морально важко було працювати. Пригадує, як збирали для воїнів смаколики, теплі речі. Тоді посилки вантажили піддонами. Вони були, каже, грандіозними. Таке не забувається. Пам'ятаю листівки, пам'ятаю там віддай плаття, допоможи, віддай сукню, допоможи солдату, поділись кросівками з солдатом. Пам'ятаю, як часник купляла, бо вітаміни, ну хто його знає, ті вітаміни, які вони потрібні, але я знаю, що часник зберігає від усього. На свята волонтери готували для захисників тематичні подарунки, щоб дім закарпатським військовослужбовцям не здавався таким далеким.
Звичайно, хлопцям ми намагалися зібрати все найдомашніше, найтепліше, найсмачніше і відправити. Да, була така акція «Паска для солдата». Угу. Дуже тоді дівчатка дуже багато напакували. Вони розуміли, що вони за що вони там стоять і чому вони там. Тому що в тилу за них хтось піклується, молиться. Щороку, 18 лютого, військовослужбовці, волонтери та небайдужі громадяни вшановують пам'ять своїх друзів-побратимів, які загинули під час виходу з Дебальцева. За всіх новоприставлених воїнів і за відпущення їм усякої прави невільної же і невільної. З моєї родини, Богу дякувати, ніхто не загинув. Саме тому я прийшла сюди, щоб поклонитися низько цим воїнам, які віддали життя за наш спокій, за мирне небо. Прикро, що люди десь святкують, десь гуляють і не знаходять час, щоб прийти вшанувати цих воїнів. За даними Генштабу, всього за три дні 15-18 лютого загинуло 110 військовиків. 270 були поранені, ще семеро потрапили в полон. 18 вважають зниклими безвісти. Ми на стороні правди. А там, де правда, там є Бог. І тому ми маємо боротися, а Господь нам допоможе. І нам вистачить сил. Ми завершимо ту справу, яку розпочинали ті хлопці, які тут перед нами лежать. Це наша щира і палка молитва. Наша пам'ять про їхній подвиг. Так само пам'ятаємо подвиг Небесної Сотні. Наймолодшому з них було всього 17 років. Це студент з Тернопільщини Назар Войтович. Душа болить за наших хлопців, за цю несправедливість, яка відбувається в той час і на сьогодення. Це дуже боляче, це дійсно, це дуже просто боляче. І це неповага не прийти, не вшанувати наших загиблих. Пам'ять про наших діток, які молоді, поклали своє життя, свої голови, все для того, щоб нам було краще жити, щоб наша Україна була демократична, правова держава. За нас, старше покоління, за молодих, за все, щоб у нас було все добре, щоб була мир, благодать на землі і на Україні. Громадяни запевняють, що не шкодують про революцію. Тоді народ об'єднався в єдиній думці і показав свою силу. Єдине ніяк не дає спокою. З часу тих подій на Майдані минуло 5 років. Та за смерть Небесної Сотні досі ніхто так і не поніс покарання. Однозначно, варто. Варто, треба рухатися вперед. Робити зміни на краще. Хтось загинув у війні з агресором, а хтось у війні зі зрадниками. Але ми всі однаково пам'ятаємо, адже герої не вмирають.